І вже в п'ятницю у Житомирі відкриється новий простір для дітей, які постраждали внаслідок російської агресії. Це буде ще одна філія відомого проєкту «Світи» від благодійного фонду «Kids of Ukraine». «Світи» – це юнацькі клуби психологічної підтримки та реабілітації для підлітків, вимушених переселенців, дітей військових та дітей-сиріт. І детальніше про це ми поговоримо із Артемом Мазуром, співзасновником проєкту «Світи». Він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Артеме. Вітаю. Пане Артеме, пропоную почати нашу розмову от саме з центру, який ви відкриваєте у Житомирі. Розкажіть, що там буде, які заходи для дітей передбачені, яка саме підтримка надаватиметься? В першу чергу хочу сказати, що все це відбувається завдяки тому, що нас підтримують наші партнери. Так, тобто дана локація відкривається завдяки підтримці благодійного фонду БГВ. І це ініціатива, яка продовжується у місті Житомирі. Ми хочемо засвітити у більшості міст України. Житомир є наступним містом. А от якщо говорити про цифри, скільки загалом центрів вже зараз відкрито і у яких містах? На сьогоднішній день у нас 4 центри, один у Львові, в Хмельницькому, Черкасах і тепер буде в Житомирі. Наступні центри ми плануємо відкривати в менших містах, тобто ми підемо в регіони, там де діти, в принципі, позбавлені такого виду послуг, які ми надаємо. Якщо порахувати в цих 4 центрах, скільком родинам ви вже допомогли? Станом на 1 листопада 2023 року ми через програму «Світи» прийшло близько 1000 дітей. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме, яку допомогу ви надаєте діткам, яку підтримку? Ну, основна задача наших спеціалістів – це допомогти дітям вивести їх з травматичного стану в залежності від того, яку вони отримали травматику. Далі задача – це адаптувати до місця і часу, де знаходиться сім'я. Далі наша задача – дати можливість дітям продовжувати всесторонньо розвиватися. Тобто ми не є школа, ми не є щось обов'язкове, але ми – це таке щось, що… скажімо, ми робимо такі майстер-класи, які не дозволяє собі школа або не проводить школа, так, тому що у школі є своя програма. У нас є, наприклад, сексолог, у нас є курси акторської майстерності, у нас є самопрезентація, у нас ми вчимо вмінню діалогу, ми вивчаємо конфліктологію, ми вивчаємо, що таке конфіденційність, що таке якби криптовалюти, електронні гроші. Тобто ми стараємося і в кібербезпеку так само зайти, тобто щоб діти мали можливість доторкнутися до тої галузі, яка їх чисто гіпотетично може зацікавити в майбутньому. Тобто профорієнтація у нас так само присутня. А хто проводить ці майстер-класи? Хто розробляє програми цих уроків? Це займається команда Kids of Ukraine, а також група психологів, які працюють в проєкті. Також ми залучаємо Київський інститут психології, а також працівників Інституту миру та порозуміння. Програму ми, тобто експертів, ми набираємо наступним чином. Ми вибираємо якусь галузь, яка може бути цікава дітям, і ми знаходимо просто найкращих. І ті, які мають досвід роботи з підлітками. Тому що це не може бути формат звичайної лекції, це має бути формат інтерактивний, де всі приймають участь в цьому процесі. Тоді вони зможуть вийти з якимись знаннями з даного курсу. А чи важко знайти таких спеціалістів? Вони є. Тобто, дійсно, в Україні є брак спеціалістів, і це зрозуміло, що більша частина людей або на війні знаходиться, хтось виїхав з країни, але, знову ж таки, нація у нас дуже розумних, прогресивних, інтелектуальних людей, тому ми знаходимо серед молоді, серед середнього віку, не знаю, там, різного віку у нас люди працюють, у нас обмежень немає, тому, в принципі, проблем з тим теж немає такої дуже сильної.
Пане Артеме, ви сказали, що проводите майстер-класи, зокрема, там, криптовалюта. А чи є зацікавленість у підлітків саме до таких тем? Ну, їх оточує на сьогоднішній день все ще цифрове. Вони дуже багато часу проводять в телефонах, своїх гаджетах. Тому вони мають розуміти, як це робити безпечно. І ми їм допомагаємо якби з цим розібратися на більш глибокому рівні, а не просто поверхневому. Тобто з майстер-класу по кібербезпеці у нас діти виходять з двохфакторною аутентифікацією на своїх месенджерах, так, з програмами, які допомагають безпечно зберігати їхні паролі. І, в принципі, обезпечити себе таким чином, щоб ну, до них не зайшли в телефон, не зламали їхню переписку, не перечитали чи написали від їхнього імені. Пане Артеме, а чи вчите, наприклад, там розрізняти фейки, бачити їх, російську пропаганду, відслідковувати і не вестися на неї? Чи бувають такі уроки? Ви знаєте, у нас прям є окремий курс по тому, як потрібно на сьогоднішній день аналізувати і читати інформацію. Так, у нас є якраз спеціалісти, які це роблять як курс, і ми можемо там декілька годин спілкуватися на цю тему, розбирати її на молекули. Тому, звісно, що так, ми всі живемо в світі якби насиченої інформативної такої, скажімо, з однієї сторони атаки, а з другої сторони просто цієї інформації дуже багато. І я хочу сказати, що такий майстер-клас не тільки актуальний для дітей, він також актуальний для їх батьків та для кожної людини. Тому що як розрізнити фейк від нефейку, на сьогоднішній день це важко, якщо ти просто не користуєшся кожен день телефоном, ноутбуком, програмним забезпеченням, як читати цю інформацію, як її аналізувати, як перевіряти. Тобто, що таке заголовки, що таке суть, як от дуритися до тої інформації, це насправді дуже важливо. Так, ви праві, і це корисна інформація для дорослих також. Я ще знаю про Карпати, що діти були також у Карпатах минулого року. Розкажіть про цей досвід. Основна задача була це вивести з міста, де лунають тривоги. Це, щоб діти побули в спокійному місці, де, скажімо, природа залишилась такою, як вона є на сьогоднішній день, як вона була створена з самого початку. Тому ми були в районі Чорногірського хребта біля румунської границі. Жодного разу діти за все літо не чули сигнал повітряної тривоги, крім своїх телефонів. І звісно, що ми зібрали команду тренерів, фасилітаторів, терапевтів і поїхали в Карпати, де ми працювали з ними, поєднували програму з рафтингом, походами в гори, вивчали ліс, вивчали тварин, слухали байки мольфарів, знайомили їх також з місцевими жителями, і для них це прям вкрай цікаво було. Звичайно, що була настояща карпатська ватра, співи біля вогнища. Це їм насправді дуже-дуже подобалось. І звісно, що така реабілітація в горах, вона відбувається на більш глибокому рівні, де вони можуть розслабитись по-настоящому, а простір, який ми створюємо для них, він є безпечний, безпечний для спілкування, безпечний для прояву. І тому вони, звісно, що сміловіше стають після таких подій, і вони якби сміловіше рухаються по життю. Пане Артеме, а хто фінансує всі ці клуби, заходи, і як родини, які от, власне, потребують цієї допомоги, можуть до вас потрапити? Нас фінансують іноземні донори. Це фонд «Новий Україн з Америки», це фонд «Kids of Ukraine» з Америки, це «Swiss Aid for Ukraine» з Швейцарії, це «Hilfe Ukraine» з Німеччини. Тобто, і ми далі продовжуємо цей шлях, оскільки бачимо, що проект гарно працює, дітям стає легше, вони прагнуть розвиватися, жити, вони є тим життям. Тому батьки можуть написати нам, у нас є соцмережі, в будь-яку соцмережу, вони можуть зателефонувати за телефоном,
І ми відповімо, розповімо про програму, яким чином можна до нас потрапити. А для батьків це безкоштовно, для дітей? Для всіх і для батьків це безкоштовна програма. І наостанок хотіла вас запитати, можливо, дасте пораду батькам, на що саме треба звернути увагу в поведінці підлітка, аби зрозуміти, що дитині таки треба психологічна допомога? Ви знаєте, ми дуже різну інформацію чуємо від батьків, але в основному це коли контакт між батьками і дітьми, він стає, скажімо, чим далі, тим гірший. Так? Тобто вони відчувають, що дитина не ділиться з ними інформацією, своїми емоціями, вони замикаються, вони більше часу проводяться в мережі, і вони бояться поділитися якоюсь інформацією. Тобто ці сигнали, вони свідчать про те, що потрібно продовжувати знаходити цей підхід до своєї дитини, але якщо це не вдається, не стидатися і однозначно йти пропрацьовувати те, що виникло, так? Тому що все це має, яком може накопичитись, і невідомо, що на виході вийде. Тому на сьогоднішній день діють такі програми, як «Світи», є різні організації, які роблять подібні речі, тому на сьогоднішній день потрібно просто встати, взяти дитину за руку і дослідити, що є в їхньому місці. І це їхня основна задача. Я вам дуже дякую за поради, за ваші відповіді, за вашу роботу. І дякую, що знайшли час, аби з нами поговорити. Нагадаю, це був Артем Мазур, співзасновник проєкту психологічної допомоги для дітей «Світи».